Прем'єра першої закарпатської оперети «До зустрічі з тобою», створеної корифеями закарпатської сцени Юрієм Августином та Євгеном Шерегієми, відбулася 12 грудня в Закарпатському академічному обласному драматичному театрі. Захід приурочений до ювілею театру. Заклад відзначає 75-ту річницю заснування. Я вас всіх вітаю. Звичайно, свято – це дуже класно. І головне те, щоб ви всі мали бажання працювати, трудитися, були здорові, ваші родини і сім'ї вас підтримували. У фоє відвідувачі мали змогу оглянути виставку, де презентували живописні роботи працівників театру, а також виставка «Костюм. Образ часу». У майбутньому театр чекає нова сторінка розвитку закарпатського мистецтва. Сьогодні ми можемо з вами все почати знову і почати так, щоб цей зал був повний і щоб ви сюди йшли не тому, що так треба, а тому, що хотіли побачити вас, хотіли побачити ваші класні вистави, хотіли приїхати сюди з Хуста, з Мукачева, з Єсеня, з Рахова, тому що всім це було цікаво. Працівникам Закарпатського академічного обласного драматичного театру висловили подяку. Директора Закарпатського академічного обласного драматичного театру Марухнича Василя нагородили почесною грамотою. Я дякую за вашу працю, за вашу роботу і впевнений, що ми з вами зможемо все зробити так, щоб ми стали перші хоча б в Західній Україні. 14 грудня о 19:00 на малій сцені Закарпатський драмтеатр покаже італійську комедію «Фарс-детектив» Франка Рамета Даріо Фо «Я чекаю на тебе, мій любий».